Капличка у Северодонецьку. Коломийські волонтери поїхали на передову, аби поставити маленький Божий храм у військовому госпіталі. Це вже 9-те духовне місце для моральної реабілітації наших військових та місцевих мешканців. Це уже 9-та капличка на передовій. Коломияни та верховинці виявили ініціативу і встановили 9 маленьких Божих храмів на сході України. Цього разу на території військового госпіталю. Більше як 100 воїнів там підліковуються і лікуються. І тому з друзями з Верховини це була дуже велика така подія, бо це вже є 9-та капличка на сході. У Золотому ми приїжджали, таке місто є в зоні бойових дій, теж там стоїть. Але ця капличка, вона була цікава тим, що там є священник, і він радіє тим, що дуже багато бійців, воїнів не мають де чи посповідатись, чи свої болі розповісти. І ця капличка, де ми там поставили світло, обігрів повністю з дерева, і це буде можливість, направді, дати їм частинку того тепла. На схід волонтери поїхали напередодні Святого Миколая. Вони везли багато подарунків – релігійна література, книги по історії України, продукти, речі першої необхідності. Термоси, взагалі все необхідне, рукавиці, нижні білизни – це все ми брали, тому що, уявляєте, приїжджаємо до воїнів, він у бронежилеті підходить, а ми кажемо, оце тобі передав Святий Миколайко. І він так дивиться, знаєш, вже тут війна, але, знаєте, саме оце слово, що передав Святий Миколайко, для нього це дуже-дуже якось так велично. Ми спимо в бліндажі, і я так думаю, ну що ж це їм подарувати? І витягаю, в мене такі ялинки були мадівниці, пряночки, там чобітки, то все. І я так встаю і так кожному за подушку поставу. Ну, рано піднімаються і так дивляться. І не розуміють, бо я ж нічого не казав. І нас було 7 чоловік спало, і кожен так зрадів, каже, ой, у мене був Миколайко. А потім дивиться до мене на то ліжко, каже, а у вас був, нема. І хапнули бігом стола, потім я пішов вмитися, хапнули бігом стола, що-небудь там ті спечиво засунули мені. На війні, каже Василь Довганюк, все інакше. Там цінується кожна хвилина, кожен момент. Там справжнє життя. Ті хлопці, які були з нами, вони просто раділи. І от зараз буквально лишилося кілька днів, ми знову від'їжджаємо. І це несподівана поїздка, тому що ми мали їхати приблизно, планували на Йордан, але дуже необхідність є велика, тому що хлопці просять, щоб ми хочемо кутю відвезти, хочемо заколядувати і веземо необхідні речі, такі як термобілизну, такі як веземо дуже багато вітамінів їм, бо хвороба що тут, що там дуже. Усіх майже, якщо з 10, то 7 хлопців насморк такі, то там противний вітер. Але знаєте, що найцікавіше є те, що вже нема так багато тих обстрілів. Колись раніше було по 50, по 60 обстрілів, тепер 7-10 обстрілів. Але дуже близько, і ми вже під'їжджали так. Ну, я не знаю, може метрів 600-800, і тут команда поступила зупинитися, ми мусили заховатися, і обстріли, і гарматні обстріли, і з пулемета, ну багато чого там, дуже багато. Переїжджали через пором ходить, переїхати неможливо, вода піднімається. Ну, дуже багато було цікавих, захоплюючих таких подій, але саме найцікавіше було те, що дуже гарно нас приймали. Приймали як, направді, рідних. Так, здається, рідня деколи не приймає людей, як там воїни приймають волонтерів.